Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. А говоримо ми сьогодні про квартирні крадіжки. Чого боятись і як захиститись? Квартирні крадіжки – це взагалі найпоширеніший вид злочинів. Вони складають у середньому більше 35% серед усього числа кримінальних правопорушень. Отож, як себе вберегти і свою оселю, говоримо сьогодні з Валерієм Анісєвим, начальником Хмельницького відділу поліції Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області, полковником поліції. Доброго дня, пане Валерій. Рада вас вітати у нашій студії. Отож, давайте почнемо з того, наскільки ж ця тема актуальна і про що говорить статистика. Чи рівень квартирних крадіжок у нашому місті зріс за останній час чи ні? Вітаю вас. Так, дійсно, як ви зазначили, більше третини всіх крадіжок це складають квартирні крадіжки на території міста Хмельницького. На жаль, цей вид злочину розкривається найважче, тому що тяжко розкривати саме квартирні крадіжки. І на сьогоднішній день в місті Хмельницькому вже зареєстровано 147 даних злочинів. В минулому році це була цифра десь станом на 7 місяців 2016 року, це було 127 злочинів. Ми бачимо, що близько на 20 злочинів збільшилось в цьому році. Даний вид злочину розкривається вкрай на низькому рівні. У нас майже кожен десятий злочин тільки розкривається. Адже розкривати предметом посягання на крадіжках, коли крадають квартири, помешкання громадян, як правило, злочинець бере гроші, ювелірні вироби або якісь такі предмети, які можна бігом збути, продати, і не залишається ніяких слідів злочинця. Як правило, злочинці працюють, по дві особи приїжджають, вони обходять, підшукують собі об'єкт посягання, це шукають квартири, на яких є пластикові вікна, тарілки супутникового телебачення, і можна зрозуміти, що родина десь середнього достатку і може мати за місцем проживання якісь заощадження. Тоді вони вивчають, які саме замки, бо вивчаючи, який ступінь захисту квартири, злочинець розуміє, чи він зможе туди потрапити за вкрай короткий термін, щоб зробити своє дійство, і чи може він завершити до кінця. І також вивчає шляхи відходу. В нас найбільш поширений це підбір ключів, коли підбирають замок відмичками спеціальними. І злочинцю не треба там багато часу, він відкриває два замки, там, і майже всі замки, які на сьогоднішній день є популярними, поширеними, буквально за хвилину вони відкривають ці двері. Як правило, працюють в рукавицях, захищають, щоб не залишати слідів пальців рук. Як правило, працюють взуті, вони попрацювали, як вони говорять, і після роботи викинули. Беруть, як я говорив, золото, золоті вироби, беруть гроші, шукають психологію, вони знають людей, починають шукати і в холодильниках, де які ховають гроші, і в банках, і в тісто, і в морозильній камері, і між білизною постільною, і в подушках, і в вазонах. І злочинець фактично всі ці місця дуже швидко, там 5-7-10 хвилин, і вся квартира перевернута, всі речі, обстановка порушена. Знаходять, знайшли, вийшли, пішли. Тобто квартиру можна пограбувати за 10 хвилин? Звичайно. І навіть не кожен сусід може щось підозріле за цей час помітити. 10 хвилин і квартира пуста. Ми маємо для себе зрозуміти, що злочинець також, коли йде на крадіжку, він дуже хвилюється і максимально короткий термін хоче завершити. Навіть якщо він не знайшов, бо бувають випадки, коли квартиру вскрили двері, перевернули там все, але не знайшли там кошти, бо власники, коли повертаються, і виявляють, що їхні гроші, там цінності залишились на місці. Самою поширеною помилкою наших громадян, коли вже стали жертвою злочинця, це коли приходять додому, бачать, що двері відкриті,
чи вони закриті не так, як закривали, бо деколи злочинці навіть закривають назад на ключ двері, щоб не було підозри, не виникало в людей, бо якщо не порушили обстановку. Тому, якщо хтось побачив, прийшовши додому, що двері або не закриті, або закриті на один замок, або на один оберт, необхідно негайно зателефонувати в поліцію, ні в якому разі не братися за ручки дверей, не ставати своїм взуттям на підлогу, для того, щоб працівники поліції могли за допомогою криміналістів зібрати всю слідову картину, щоб у подальшому можна було це використати в кримінальному провадженні, щоб як доказову базу. А чи часто люди виконують, до речі, це? Ну, так як ми намагаємося донести це, то завжди майже вже розуміються люди і не роблять таких необдуманих кроків. Ну, з метою того, щоб убезпечити людей від як не стати жертвою злочину, ми саме Хмельницький відділ поліції з січня поточного року, 17-го року, ми започаткували таку програму «Безпечний будинок». Що ми робимо? Ми ходимо, обходимо будинки, ОСББ, ЖЕКи, спілкуємося з старшими будинків, з громадянами, які там живуть, мешканцями, і робимо обстеження їхньої території будинку, підвали, горища, під'їзди, замки, двері, грати, і надаємо рекомендації, як не стати жертвою крадіїв. Деякі громадяни нас дослуховуються. У нас вже є ряд ОСББ в місті Хмельницькому, які встановили камери відеоспостереження, тому що коли там близько 100 або 80 квартир, це не є значні такі кошти, але камера відеоспостереження, яка фіксує повністю, хто перебував на території будинку, вона стримує і трошки відганяє, відлякує потенційних злочинців. Дякую, пане Валерію. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо для вас у прямому ефірі, тому якщо у вас є питання, можете сміливо дзвонити, задавати їх у нашому ефірі, телефони бачите на своїх екранах. А ми продовжуємо нашу розмову. Ну і також ми би хочемо довести, що от ця програма, коли ми опрацювали вже близько на сьогоднішній день 200 будинків в місті, також радимо громадянам, що самий такий надійний спосіб захистити своє помешкання від злочинців – це встановити сигналізацію охорони. Це може бути чи приватна структура, якась надає послуги, чи поліція охорони, заключити договір, встановити обладнання і буквально за 200 гривень в місяць знати, що ваше помешкання гарантовано буде під охороною. Тому що на сьогоднішній день наряди поліції охорони прибувають протягом 2 хвилин. Це прибуває спеціальна група, яка озброєна, яка знає чітко, як діяти в тій чи іншій ситуації. І ми маємо позитивний такий досвід, що неодноразово працівники поліції охорони чи охоронні структури затримували злочинців саме під час крадіжки. Вони не встигали втекти з місця вчинення злочину. Але є у нас така статистика, яка говорить про те, що люди встановлюють сигналізації, так, вже коли трапилась така біда, коли вже злодії були в квартирі. Ну, тобто, більший відсоток людей вже перестраховують себе, маючи якісь наслідки. Але ще статистика говорить про те, що багато варіантів, коли господарі самі запрошують крадіїв в свою домівку, не закриваючи двері, до прикладу. Або металопластикові вікна також є, ну, таким слабким місцем у квартирі. Були такі випадки? Як ви можете прокоментувати? Так, на жаль, такі випадки були неодноразово. Це всі думають, що металопластикове вікно, воно надійне і досить потужна така, забезпечує нашу безпеку. Але металопластикове вікно, як показує практика, простіше відкрити, ніж дерев'яне вікно. Тому що дерев'яне вікно запирається зсередини, а металопластикове є тільки необхідність вставити чи викрутку, чи якийсь кусок металу тонкий, вдарити, і тоді зразу відкривається вікно, відгинаються ці місця, де воно фіксується. Також наше і тоді вільний доступ до помешкання. Також
наші громадяни, наші мешканці, на жаль, і ми, і самі ми буваємо так, і поліцейські, і всі. Ми приходимо додому, заклопотані, або спілкуємося по мобільному телефону, коли заходимо в квартиру, що з кимось говоримо. І в цей момент забуваємо зачинити на наші двері вхідні. І цим користується злочинець, коли може вийти серед нічний час. І близько десь 3-4 години ранку, коли в людей найміцніший сон, не чують, ходять і пробують, де залишили відкриті двері. Тихенько відкривають двері, якщо вони відкриті, попробували. При цьому, що знаходиться, ну, при вході, це якась чи барсетка, чи якась жіноча сумка, чи гаманець, чи мобільний телефон, що на вішаку знаходиться біля дверей, цим заволодівають і зникають, тихенько закривають двері і зникають. Люди, коли прокидаються зранку, спочатку ніхто не звертає уваги, ходить, бере все руками, шукає свої речі, предмети. І, як правило, в цій ситуації ніякої слідової картини вже немає, і довести щось комусь потім, на жаль, складно. Як кажуть, не пойман, ні вор. Практично нереально. Практично нереально. Тому наше завдання, ми маємо зрозуміти для себе, що безпека проживання в місті і безпека наших помешкань – це не тільки поліція, це завдання громади в цілому. І ми повинні не бути розумінням ставитись до наших сусідів, до наших, хто з нами проживає на одній території, адже деколи хтось побачить, що чужа людина зайшла в двір, чогось вона ходить, чужий автомобіль заїхав в двір. Не треба боятися і не треба цуратися цього. Треба спитати, хто ви такі, до кого ви прийшли, може, ми допоможу вам, з ким ви хочете поспілкуватись. Ні, якщо бачите, що люди взагалі якісь цікаві і поводять себе трошки дивно, щось виглядають, роздивляються вікна, роздивляються під'їзд, було би доцільно і розумно зателефонувати на лінію 102 і сказати, що в нашому будинку чи в нашому під'їзді підозрілі особи ходять. Це нам не є ніякої складності швидко направити чи патрульну поліцію, чи поліцію охорони, щоб виїхали, перевірили. Хай це краще буде якісь рекламні агенти, бувають випадки, коли ми приїжджаємо, ну, не підтверджується. Але і були випадки, що так, небайдужі громадяни зателефонували, ми приїхали, з'ясувалося, що особи були саме гастролерами, які, ну, як правило, ми розуміємо, що приїжджають гастролери з інших регіонів, попрацювали, як вони говорять, і день-два, і виїхали з міста, їх немає, потім мити їх тяжко. Ми їх встановили, перевірили їхні, ну, аліби, що вони там робили, як робили. Якщо при цьому вони ще не встигли нічого викрасти, зрозуміло, що ми не можемо до них застосувати якийсь заход там впливу, чи затримання, чи будь-що інше, але ми знаємо, що ця робота призвела до того, що декілька квартир в місті залишились необкраденими. До речі, як часто все ж таки крадіжки саме цими гастролерами? Ну, гастролерами переважна більшість крадіжок чиняється. Чиняється. А, тобто, говорять, ну, є така інформація, що саме гастролери – одні з тих, хто люблять обкрадати декілька квартир в одному будинку, так? Що вони скоюють свої злочини і просто виїжджають за межі міста, області. Як часто це буває? Чи хтось вже є затриманий в цьогоріч? Ну, цьогоріч у нас тільки одна була група затримана. Зараз не можу коментувати, тому що йде саме документування і доказової бази. Я не можу розкривати, щодо чого конкретно, але випадки є, поліція працює. Гастролери приїхали. Як правило, вони мають кримінальні зв'язки з такими же особами, які живуть в Хмельницькому там, чи в районах. Ті їм дають, як називають вони між собою, набій. Що от в цьому районі він є спальний, там, ну, що шукає він, щоб було компактно, багато було будинків, щоб там менше людей ходило. Це, як правило, спальний район. От нас саме вражені – це Озерна, вулиця Прибузька вся, вулиця Молодіжна, вулиця Львівське шосе. От такі в нас вразливі місця. Вони приїхали, походили, подивились, щоб не було камер відеоспостереження, щоб не було
якісь люди не працювали, там якісь не сидів хтось біля будинку, зробили своє діло, викрали і зразу ж покидають територію міста. Якщо ну і це може бути 2-3 квартири в одному будинку. У нас такі випадки бували. Нещодавно у нас був буквально випадок, коли 2 квартири на одній площадці. Це люди проживають тамбур на 2 квартири. Зайшли в обох квартирах, прозвонили, нікого не було. Закрили перші двері і собі спокійно працювали. Винесли предмети і гроші, і матеріальні цінності. Також ми розуміємо, що злочинець, коли він вже зірвав, як то кажуть, куш, він намагається якомога швидше зникнути з міста, виїхати і не залишатися, не проживати нічого. Тому я говорю, що ми маємо зрозуміти для себе, що самий надійний захист, якщо у нас якісь зберігаються вдома заощадження, якщо ми збираємо якісь кошти на купівлю там автомобіля чи житла, хтось працює за кордоном, висилають гроші, чи ми щось продали, якесь майно, дешевше навіть зняти ячейку в банку або відкрити рахунок, як хтось не довіряє банківській системі, може просто взяти ячейку, заплатити певну суму грошей, це невеликі гроші, але спокійно спати, що ваші гроші в небезпеці. Це тому, з того випадку береженого Бог береже. Береженого Бог береже. І також треба забезпечувати надійні замки, закривати, якщо то на 2 замки. При цьому мають, якщо перший поверх, мають бути грати. При цьому, якщо ви їдете вже на декілька днів, бо на вихідні дні, ранкові дні, зранку, коли виходять люди на роботу в такий період, якщо вже їдемо, кожен має сусідів, з якими спілкується, попросити ну, включити світло вечором, зайти там на 5 хвилин, відкрити вікно на годинку, на 2, щоб було видно, що якісь... Щоб здавалося враження, що присутність господарів так, так, є, так? Що господарі є в помешканні і при цьому ну, немає бажання в злочинця лізти, тому що є варіантів набагато більше, шукає інше. От ви гарно розказали про психологію людей, да? Все ж таки розкажіть ще більше про психологію самих злочинців. Скільки часу, як вони відстежують все ж таки саме потенційних жертв? А ще ви говорили про те, що найчастіше крадії дивляться на те, щоб був достаток, да? Там метал, пластикові вікна, тарілки. Але ж дуже багато випадків, коли грабують пенсіонерів. Чи можливо є різні види цих злочинців? Одні вибирають там слабших, інші багатших. Є якась в цьому різниця? Ну, якраз пенсіонерів небагато у нас випадків. Просто такі випадки бувають, коли що там ремонт зробили десь діти батькам стареньким. Вони не мають, не збирають, як правило, кошти для старості, як кажуть, на чорний день в народі у нас. І були випадки такі. Але злочинець, ми ж з вами говорили, я вже повторюю, що є так звані набійники. Ті, хто от проживають в нашому місті чи проживають там в районі, він ходить, сам він не буде нікуди лізти, сам він не буде відкривати двері. Він вибере помешкання, приїдуть гастролери, друзі там його колишні, вони десь, може, відбували разом покарання, і отримує адресу, от там нормально можна зробити роботу. Тому це люди... Таки, система лишилась старою. Знаходить людина, вона мітить якимось чином цю квартиру, і потім вже по цій схемі працюють інші. І я так розумію, що лице цих грабіжників, цих злочинців, воно з роками не міняється. Це в основному ті люди, які вже мали попередньо... Мали проблеми з законом, відбували покарання за крадіжки, але ми маємо розуміти, що злочинці не стоять на місці. Так як поліція розвивається, має нові методи роботи, ми працюємо над цим, постійно вдосконалюємося, так і вони вдосконалюються. Вони вивчають нові способи відкриття, вони вивчають нові способи, щоб швидко зробити, вони вивчають нові способи, щоб зовнішність свою змінити, навіть кепка, окуляри, якісь щось піднятий комір, маска якась медична. Тобто вони також розуміють це все. Вони могли попрацювати, виконати взуття, вони завжди є в перчатках, в рукавицях, тому що ті особи, які відбували покарання, то вони всі нам відомі, наприклад. І це ускладнює роботу поліції. Але ми теж вдосконалюємося
і плануємо покращувати наші показники роботи саме в розкритті квартирних крадіжок. Ну і ми хочу нагадати, що одним із таких способів ті, хто мають заощадження, люди, які мають якісь відкладають збереження, не забувати те, що є такий вид страхування. Страхування нашого майна, страхування нашого житла і набагато легше перенести потім цю втрату, цю подію, коли до вас хтось заліз в помешкання і обікрав його. Це закордонна тенденція страхувати, в принципі, майно, так? Ну так, ми спілкувалися, от в нас приїжджали колеги з-за кордону, і ми спілкувалися, коли про крадіжки, кажуть, що люди не нервують, спокійніше до цього ставляться, адже розуміють, що навіть якщо вкрали чи мобільний телефон, чи навіть автомобіль вкрали, чи з помешкання проникли, вкрали якусь побутову техніку, чи коштовності якісь. Людина знає, що буквально якісь пару днів і все її поверне страхова компанія, адже все застраховано. Це обов'язково для всіх. Як ви думаєте, чому в нас страхування не користується великим попитом? Ну, в першу чергу, я думаю, що, на жаль, соціально-економічне становище таке, що велика кількість людей стягується тільки на забезпечення таких потреб основних, і таку статтю, як страхування, поки не передбачають. Ну, з часом ми до цього дійдемо, це процес такий, він неодмінно це буде, ми дійдемо до цього. Ми з вами торкнулися теми нових тенденцій, які розвивають все ж таки злочинці, вони адаптуються до часу. І інтернетом шириться така інформація, що соціальні мережі теж є інструментом для грабіжників. Чому? Через те, що там є багато даних, і люди зазвичай люблять хизуватися тим, що в них є, куди вони їздили. Тобто якісь такі. Як ви це прокоментуєте? Чи це так, чи це ні? Ну, звичайно, та особа, яка готується до вчинення кримінального злочину, або та особа, яка збирає інформацію про потенційних жертв, якщо знає, якщо ми будемо говорити не про квартирний будинок, там тяжко встановити, хто де проживає, а про приватний будинок, і знаючи, розпитуючи, хто живе в цьому будинку, для себе зрозумівши, там живе родина, там, наприклад, Ковальчуків, ми образно так говоримо, то потенційний злочинець, користуючись мережею соціальними мережами, може легко встановити, що саме ця родина зараз поїхала, фотографії виставляє з відпочинку, або дитина виставляє фотографії, які вони купили, коштовне чи коштовності, чи обладнання, яке додому. І це також свого роду. Тобто зараз не тільки треба стояти людині під будинком і виглядати, а просто можна залізти в соціальні мережі, відфільтрувати всіх там по місту Хмельницький і давай дивитись, хто тобі більш цікавий. Так? Люди хизуються, хочуть проявити і показати свою успішність, свою. Ну, це з такою з хорошою думкою, але завжди це використовують зловмисники. Тут є якісь попередження для хмельничан, от саме щодо того, що оприлюднюється в соціальних мережах, аби захистити все ж таки своє майно? Ну, ми не можемо говорити, щоб заборонити дітям там спілкуватися, викладати фотографії, що вони там щось купили, придбали. В цьому випадку батьки мають то контролювати своїх дітей і самі розуміти це. Але, як казав, основні способи – це, в першу чергу, сигналізація встановлення, страхування майна і забезпечення, непогане дуже зараз нам показують, як показує практика, дуже непогане і дуже добре відеоспостереження. Воно дисциплінує потенційних злочинців, вони бояться йти в ті помешкання, де обладнано відеоспостереженням. І знаючи, що зараз всі майже люди, які ставлять камери відеоспостереження, вони принципово сервери обладнання ставлять в іншому місці і за допомогою мережі інтернет, тільки камери там в квартирі чи в будинку, а сам записуючий сервер знаходиться в іншому помешканні і через мережу інтернет все записується. Бо раніше цього не було, то могли зайти в помешкання, викрасти сервер і все, і тоді все це відеоспостереження було на смарку. Ну, ми вже просуваємося, люди просуваються, охоронні фірми
з кожним днем все удосконалюють. Але ми зараз говоримо про те, що якщо я хочу забезпечити свою квартиру, то мені краще вийти зі своєї квартири, обійти сусідів і разом придумати правильний якийсь метод. Адже якщо ми ставимо відеокамери, нам дешевше це ставити всім будинком, так? Звичайно. До прикладу, якось убезпечувати себе. Звичайно. Тобто, звичайно, треба розуміти, і якщо багатоквартирний будинок, треба збиратися, спілкуватись, обговорювати це, щоб це було на слуху, щоб люди розуміли, що ми одна громада, ми один колектив, і не буде навіть нічого складного, якщо деколи хтось, наприклад, навіть можна собі робити свого роду чергування, що хтось на пенсії, от ви з 9 до 10. Бабульки, улюблена їхня справа. Так, ви з 9 до 10. Це нормально, і це буде ефективно. Якщо бабушка одна з 9 до 10, друга з 10 до 11, повірте, коли буде сидіти і питати, ви до кого, вибачте, ну не підуть в той будинок, розумієте? Це агентурна сеть виходить. Це не агентурна сеть, це громада, коли турбується про себе, об'єднується. І тільки об'єднавшись, можна добиватися успіхів. Об'єднавшись, можна робити так, щоб було спокійно, щоб було комфортно. По одному нічого не вийде, буде складно. А об'єднавшись і розуміючи, що це наше спільне завдання, що ми хочемо, щоб у нас було добре все, тоді буде набагато краще. І з оптимізмом все буде добре. Ще такі випадки хотіла б з вами обговорити. Шахраї, які хочуть проникнути у будинок, деколи представляються там газовиками, працівниками міськводоканалу, щоб зайти в квартиру у помешкання. Чи були такі випадки і як ви можете прокоментувати? Так, такі випадки, на жаль, трапляються в місті, неодноразово були. Приходять, представляючись працівниками міськводоканалу чи міськсвітла. Заходять в помешкання, перевірили ніби лічильник, при цьому вже на виході, як правило, це по два чоловіка, вже на виході заходять, добрий день, а як у вас справи, а все нормально, а магніта немає. Тобто вони завідомо вже ставлять людину в таке незручне становище, ні, в мене все добре, відповідає, а покажіть, показав. І вже на виході, як правило, з будинку, ой, мені щось так погано стало, дайте мені води напитися. І поки наша жертва йде набирати шклянку води, в цей момент за ним йде один з зловмисників, а другий бігає по помешканню і шукає, де лежать кошти, щоб щось викрасти з будинку. Ну, що в таких випадках? В таких випадках взагалі відкривати працівникам чи міськсвітла, чи газконтори, чи водоканалу, треба запитати через двері посвідчення, прізвище, як у батькові, зателефонувати, не лінуватися в цю установу і сказати: «Доброго дня, до мене прийшли такий-то працівник, він у вас є такий?» Якщо він є, вам дійсно скажуть: «Так, він на роботі, він сьогодні є, він зараз працює там в тому районі». Це займе аж хвилину, аж півтори. І повірте, якщо це дійсно перевіряючий, контролюючий представник контролюючого органу, він дочекається, якщо це злочинець, він зразу покине і втічає з того місця. Але все ж таки, якщо, ну, всякі випадки бувають, якщо людина не може зателефонувати, то чи має працівник при собі мати посвідчення? Звичайно. І він представити посвідчення, в якому чітко буде написано, і буде стояти печатка, і, ну, треба знайти можливість зателефонувати. А якщо той випадок? І в цю хвилину можна навіть не полінуватись, якщо вам позвонили в двері, ви позвонили сусідам, добрий день, от до нас прийшли перевіряти, і вже сусідам двох, повірте, вони вже тоді не будуть нікуди лізти, вони розуміють, що не одна пара очей, а дві пари очей за ними дивляться. І вже тут не просвідкують. Вони також нервують, вони також переживають. Дивіться, але якщо сталася ситуація, що людина вже відкрила двері і вже зайшли люди, і розуміючи, що щось не те, що тоді можна зробити, аби максимально убезпечити себе? Ну, буває таке відчуття, інтуїція, що щось не то, не ті люди в квартирі, а вже нема як. Як тоді? Як? Да. Сказати: о, добре, що син он піднімається, під'їхав до мене, і все, вони зразу вийдуть. Треба Серйозно? Буде хитрішим, так. Да.
Треба просто в цій ситуації нервувати не треба, спокійно, хладнокровно, вибачте, вийдіть, о, до мене якраз піднімаються, зачекайте. Це, як правило, крадії такі на рівні шахраїв, вони бояться щось зробити, і вони також переживають, розуміють, що їх бачили. А випроводити їх з приміщення, а саме кращий спосіб, щоб вони не потрапили в хату, не відкривати двері незнайомим людям. Але бачите, в нас люблять от пенсіонери, до прикладу, відкривати двері. Адже ходять за цілий день багато хто, і ну це така форма їхнього спілкування навіть деколи буває. Ну, пенсіонери – це вразлива категорія, але завдання, знову ж таки, громади, дітей, знайомих, сусідів, працювати з ними. Я намагаюся своїм пенсіонерам, бабушкам кожен день пояснювати, з ким я спілкуюсь, чи по роботі, чи на зустрічах. Ми постійно цю тему піднімаємо. Не можна нікому довіряти, не можна відкривати дверей, не можна пускати незнайомих людей до себе в помешкання, не можна купуватись на пропозиції дешевого, на пропозиції якихось призів чи на будь-які там такі вигоди, що от вони це просто шахраї, і вони користуються тим, що людина хоче покращити своє становище, але при цьому вона тільки його погіршить. Скажіть, чи часто? Навіть не так. Чи взагалі можливо повернути своє майно, гроші, і після того, як все ж таки вже обікрали квартиру? Таке часто буває? Чи часто по гарячих слідах можна затримати злочинців? І взагалі, наскільки, що потрібно зробити господарю, щоб максимально поліція могла швидко розкрити? Ну, окрім того, що не можна там заходити, зразу потрібно визивати. Які ще тонкощі є, щоб максимально можна було там бути впевненим, що майно можна повернути? Якщо предмет посягання, тобто те, що вкрали, є гроші, ну, ми розуміємо з вами, що їх ідентифікувати не можна. Це... Тобто гроші практично гроші ніяк не можна? Гроші ні. Ювелірні вироби. Буває таке, що здають там в ломбарди. Ми зразу шукаємо фото, там де фотокартки, на яких видно ювелірні вироби, або самі потерпілі їх намальовують нам, або знаходять в інтернеті такі самі вироби, то ми ще можемо щось шукати. А якщо в людей викрали такі предмети, номерні речі, там якийсь телевізор, ноутбук, тоді ми можемо працювати через ломбарди чи будь-які установи, але дуже тяжко. Пане Валерію, в нас ще є дзвінок, давайте ще декілька хвилин послухаємо нашого телеглядача. Добрий вечір, слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Це Арчаківська Валентина. Я хочу запитати, чому не відкрите кримінальне провадження на шахрая Пилипчука Петра, жителя міста Хмельницького, але він тимчасово проживає в Тиранівці, який мене неодноразово обкрадав і труїв, і винен у смерті моєї мами. Я писала 3 рази заяву і на ексгумацію тіла, і чому це не проводять? У мене хворі ноги, я не можу ходити, до мене навіть ні разу від 1 березня не прийшов участковий. Ми вас зрозуміли, дякуємо за ваше питання. Пане Валерій, декілька буквально. Пані Валентина, будь ласка, залишіть свій номер телефону. Обов'язково після ефіру я з вами зв'яжусь і до вас приїду або я, або мій заступник, і в цій ситуації конкретно ми розберемося. Добре, тоді телефон пані Валентини ми після ефіру зможемо взяти. Я маю надію, що ми сьогодні донесли максимальну інформацію до наших телеглядачів, щоб всі були безпечними, не занадто хизувались своїми здобутками, адже береженого Бог береже. Тому будьте здорові, і з цими побажаннями сьогодні ми закінчуємо наш ефір. Усім до наступних зустрічей.